Зараз нативає про головні події в Україні і світі. Добрий день, я Наталка Літуринська. У цьому випуску дивіться. Залишилось 6 днів. Протягом цього часу протестувальники мають звільнити адмінбудівлі і центр столиці в обмін на звільнення активістів. Таке передбачає закон про амністію, який втратить свою чинність 17 лютого. Готуємося до подорожчання. Через девальвацію гривні, за оцінками експертів, на 5% збільшиться ціна на імпортні авто і зросте в ціні побутова техніка. Валютна лихоманка в Казахстані. Тенге впав відразу на 19%. В країні закриваються інтернет-магазини і обмінники. Менше ніж тиждень на компроміс. Міліція нагадує, що на виконання закону про амністію залишилося 6 днів. 17 лютого він втратить чинність, якщо активісти не підуть на поступки. Мітингарям слід звільнити вулиці і адмінбудівлі. На цьому наголосив заступник начальника головного слідчого управління МВС Олег Татаров, повідомляє прес-служба відомства. Наразі захоплені будівлі активісти не планують звільняти. Вулиця Грушевського і низка обласних адміністрацій залишаються зайнятими. Татаров також наголосив, за вчинення мітингувальниками тяжких та особливо тяжких злочинів передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. У рамках закону про амністію міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на більш м'яку вже змінено 82 особам. Утім, під вартою залишається 61 громадянин. Загалом же до кримінальної відповідальності притягнуто 266 учасників масових акцій. Такі дані повідомляє МВС. Тим часом правоохоронні органи намагаються заохотити мітингарів звільнити адмінбудівлі. Зокрема, прокурор Київської області Михайло Витязь обіцяє амністію 18 автомайданівцям, яких підозрюють в організації масових заворушень. Якщо будуть виконані всі вимоги закону про звільнення від кримінальної відповідальності, усі ці громадяни будуть амністовані, передає слова прокурора прес-служба відомства. Крім того, прокуратура Київщини готова закрити 4 кримінальних провадження, початок за фактами масових заворушень. Знову ж таки, за умови, що мітингарі звільнять адмінбудівлі, вулиці і майдани. Двадцятьох активістів Майдану досі вважають зниклими безвісти. Спільнота Євромайдан СОС оновила список осіб, доля яких невідома. У ньому 20 людей віком від 18 до 75 років. Активісти зникли в період між 19 грудня і 10 лютого. Список розшукуваних людей можна подивитися на фейсбук-сторінці спільноти Євромайдан СОС. Будь-які відомості про зниклих активісти Майдану також просять повідомляти у соціальній мережі. Грошам злочинців не місце в європейських банках. Із такими гаслами українські письменники, митці і науковці пікетували посольства Австрії і Німеччини. Про акцію більше знає моя колега Олена Опанасенко. Олено, добрий день. Чи вийшли до пікетувальників європейські дипломати? Вітаю, Наталю. До діалогу з дипломатами пікетувальники підготувалися дуже ретельно, виготовили численні плакати з надписами «Боріться за права людини не лише на словах», «Просимо підтвердити європейські цінності гідними вчинками». І найважливіше, письменники і науковці передали дипломатам спільне звернення до керівників урядів Австрії та Німеччини негайно запровадити фінансові санкції проти окремих представників української влади. Колишній прем'єр-міністр України, головний винуватець в цих подій свого прем'єрства Азаров, міністр внутрішніх справ Захарченко, секретар на той момент РНБО, якому було доручено розганяти Майдан Клюєв. Гроші, вкрадені у українських громадян і переведені в Австрію, зараз активно працюють на бандитів. З цих кримінальних общаків фінансується доплата Беркуту. Ви боїтеся Раші, тоді вона вас з'їсть. Ми її не боїмось, ми це дуже добре показуємо зараз. І те, що відбувається в Україні, це все-таки унікальні дії. Просто треба ще більше рішучості, ще більше натиску зараз. Пікетувальників почув посол Австрійської республіки, та з його слів активісти зрозуміли, що на особливу підтримку від посольства чекати не варто.
Питання безкарності осіб, причетних до порушень прав людини в Україні, зараз стоїть на порядку денному всієї світової спільноти. Але посольство Австрії в Україні не є органом юстиції та судочинства, тому ми не можемо працювати над вашими вимогами. Далі пікет перемістився до посольства Німеччини. Проте у цій установі жоден дипломат до людей так і не вийшов. Тож письменникам залишилось тільки закинути звернення до скриньки біля входу в амбасаду. Їм ще не прийшла вказівка, я не знаю, мабуть, від пані Меркель. Як вони мають на це реагувати, вони не знають, що сказати людям. Їм, очевидно, подобаються ці брудні гроші, їм вони потрібні. І вони розказують про свою, так би мовити, підтримку на словах. Але на ділі ми її абсолютно не бачимо. І це я вважаю взагалі неподобством. Окрім гнівних пікетів, представники інтелігенції планують і радісні акції. Наступного тижня письменники збираються подарувати свої книжки послам Литви, Польщі та Естонії на знак вдячності та дієву підтримку України. На цьому у мене все. Дякую тобі, Олено. Це була Олена Опанасенко, яка розповіла про протести під посольствами Австрії і Німеччини. Через потепління на Майдані тануть барикади, адже частково вони зроблені із льоду. Чи планують мітингувальники будувати нові укріплення? Про це розкаже Віталій Маргалик. Віталію, привіт! Розкажи, як рятуватимуть барикади мітингарі? Привіт, Наталю. Ну, хочу сказати, що зараз на термометрі плюс 4. З одного боку, це, можна сказати, приємна новина, адже дійсно у цей час, у будній день, по обіді, значно більше людей, ніж зазвичай, коли мінусова температура. Але з іншого боку, дійсно, є проблема з барикадами. Ми були на Майдані, і дійсно барикади значно стали нижчими, десь на метр вони опустилися, ми можемо навіть побачити от на Грушевського, як знизилася у висоті барикада. Але я хочу сказати, що, судячи зі слів активістів, тих, що на Майдані і на Грушевського, ситуація з барикадами зовсім інша, принаймні вони її по-різному трактують. Так, якщо, скажімо, на Майдані барикади більш-менш міцні, адже нагадаю, що, скажімо, перша барикада з'явилася там після першої спроби силового розгону Майдану, це під мостом біля Жовтневого палацу, якщо вона трошки і знизилася, то там досить такі значні міцні конструкції, тобто це не лише мішки зі снігом, але там що завгодно можна побачити, і палки, і частини машин, і так далі. І тобто активісти запевняють, що в принципі вона не дасть Беркуту пройти. Так само інший стратегічний об'єкт, про який ми згадували в ефірі в суботу, це біля Бесарабської площі, якраз біля КМДА. Нагадаю, цю барикаду, так звані тітушки, намагалися знести у суботу, але армія загонів самооборони десь за годину їх змогла відтіснити. І саме на людський фактор на Майдані орієнтуються активісти. Вони кажуть, що барикади барикадами, але все-таки головне, що є підкріплення саме людей, які завжди напоготові. Інша справа, ситуація на Грушевського. Як там пояснили представники самооборони Майдану, які тут чергують, вони кажуть, те, що барикада знизилася, це може послабити позицію активістів на Грушевського, оскільки їх все-таки тут не так багато, як людей на Майдані. Особливо, що стосується нічної пори, тобто вони чергують, але можуть не побачити, як почне прориватися Беркут. До того ж, ми можемо бачити, що ці барикади, вони все-таки не так укріплені, як на Майдані. Тобто тут переважно, як нам пояснили, вони зроблені з мішків зі снігу. І тому вони так суттєво впали. І тому активісти дуже просять небайдужих киян передавати їм шини та інше обладнання для того, щоб укріплювати барикади. Але приємна новина в тому, що, як нам кажуть активісти, вони сподіваються, що вже, як передають синоптики, з четверга знову трошки похолодше, і тоді вони зможуть укріплювати барикади знову ж таки снігом.
Ну і також сьогодні час від часу намагаються це робити за допомогою піску. Але поки що хочу сказати, що протистоянь якихось ми не бачимо. Якщо можна це назвати протистоянням, то хіба що символічним, музичним, я б сказав, десь по обіді тут на тій стороні, там де стоїть Беркут, там де організувалися антимайданівці, сьогодні грав оркестр, так звані, ну, наскільки я почув, радянські військові пісні. І можна сказати, що тут була така музична какофонія, тобто там грали радянські пісні, а з боку Грушевського активісти включають постійно пісні українських виконавців. І я хочу сказати, на наших очах ми побачили, як музика з Грушевського перемогла. Тобто оркестр пограв кілька хвилин і пішов собі. Ну, якщо ми вже торкнулися мистецької тематики, то не можу сьогодні не показати вам. Також митці та художники час від часу намагаються підтримувати бойовий дух Майдану та активістів на Грушевського. Ось ми бачимо так звану виставку графіті, на якій зображені класики української літератури. От, зокрема, Тарас Шевченко із хусточкою на обличчі. А ось ми можемо побачити також, як уявляють собі художники, Лесю Українку у протигазі. І остання картина – це Іван Франко у касці. Тобто, думаю, що це також може якось посилювати бойовий дух людей. Тож хотілося побажати, щоб от в такому мистецькому протистоянні далі все і відбувалося, і не переходило до силових дій. А ми будемо далі стежити, як люди укріплюють барикади і готуються до того, аби все-таки захищати і надалі Майдан. Наталю. Дякую тобі, Віталію. Це був Віталій Маргалик, який розповів про мистецьке протистояння на вулиці Грушевського і, власне, про те, що через потепління на Майдані тануть барикади. Політична сенсація дня. Глава президентської адміністрації Андрій Клюєв начебто провів переговори з екс-прем'єркою Юлією Тимошенко. Зокрема, щодо її звільнення. Про це пише видання «Комерсант Україна» з посиланням на власні джерела в опозиції. За даними видання, сторони домовилися про те, що «Батьківщина» погодиться взяти участь у формуванні уряду, і прем'єром стане Арсеній Яценюк. При цьому в Україні буде проведено конституційну реформу, а сама Тимошенко вийде на свободу, пише головред «Комерсанта» Валерій Калниш. За даними джерела, зустріч відбулася минулого тижня в Харкові, де ув'язнена лідерка опозиції перебуває в лікарні. Утім, прес-секретарі як Андрія Клюєва, так і Юлії Тимошенко у коментарі нашому телеканалу цю інформацію категорично заперечили. Нагадаю, 2009 року партія регіонів і БЮТ намагалися створити широку коаліцію. Щоправда, тоді переговори не дали результату. Скажіть, будь ласка, можете нам в двох словах сказати, чи відповідає дійсності та інформація, що Клюєв вів перемовини з Тимошенко? Ні, не відповідає, це неправда. Я вам сказала, маячню не коментуємо. Вибачте, будь ласка. І далі теж інформація про Юлію Тимошенко. Екс-прем'єрка хоче гуляти Харковом. Сьогодні Комінтернівський райсуд міста розглядає скаргу Тимошенко на рішення про відмову пом'якшити її умови тримання в Качанівській виправній колонії. Заяву про зміну режиму перебування, що допускає вільний вихід у місто, Тимошенко подала ще 30 грудня. Адже вона відбула третину свого покарання, тож, за словами адвоката Сергія Власенка, має право на полегшення режиму. Але 17 січня комісія Качанівської колонії відмовила екс-прем'єрці у пом'якшенні умов. Відео та фотозйомка засідання з розгляду скарги Юлії Тимошенко судом заборонена. Нинішній курс долара не призведе до подорожчання імпортних товарів, запевняє директор Департаменту стратегічного планування Мінекономрозвитку Євген Олейніков. Заяву чиновника оприлюднили на сайті відомства. За його словами, навіть якщо валютні спекулянти провокуватимуть різке підвищення обмінного курсу, і це призведе до подорожчання імпорту, то українці просто перестануть його купувати. А відтак ціни повернуться на колишній рівень. Водночас у Мінекономіки не виключають
здорожчання побутової техніки. Що ж до продовольчих товарів, то Україна повністю забезпечує внутрішнє споживання за рахунок власного виробництва, зазначають у уряді. Однак автодилери вже очікують на подорожчання нових автомобілів та, відповідно, зниження обсягів їхнього продажу. На 3-5% ціни виростуть на всі автомобільні бренди, кажуть аналітики групи компаній АІС. Причина – підвищення курсів долара та євро до гривні. Про подорожчання автівок кажуть і у Всеукраїнській асоціації автоімпортерів і дилерів. Якщо, наприклад, собівартість автомобіля разом там з податками складає для заводу 10 тисяч доларів, то зрозуміло, що сьогодні цей автомобіль буде продаватися за 90 тисяч гривень і на копійку дешевше, тому що завод повинен отримати назад свої гроші. Тому ще раз пояснюю, що заводу потрібно мати лише чітко оговорену суму в доларах. Всі імпортери і дилери між собою конкуренти. І зрозуміло, що ніхто не буде накручувати ціну, спекулювати. Завдання якраз продати якомога більше автомобілів і на ринку отримати якесь щільне місце. Ну і, власне, про економічну ситуацію і про ціни на товари і послуги, і про те, чи зростуть вони, ми говоримо з гостем студії. Це Віктор Медвідь, економіст, керівник консалтингової компанії. Вітаю вас, Вікторе. Добрий день. Отже, скажіть, будь ласка, сьогодні зранку курс на Міжбанку був 8,64, зараз от буквально перед випуском 8,55. Як ви вважаєте, у нас ситуація стабілізується потрохи? Я думаю, нет, это временные колебания, и мы видим, что в перспективе все равно он гривна девальвирует. Заходи Нацбанку, чи можна говорити про те, що вони вплинули на цю ситуацію? В целом, безусловно, Национальный банк как основной регулятор, он не справился со своей задачей, что и привело к повышению курса доллара в отношении гривны. Ну а запровадження гнучкого курсу, як ви вважаєте? Я считаю, что на данный момент, с учетом нашего платежного баланса в стране и той ситуации, которая связана с тем, что народ, в принципе, не доверяет правительству, да, и любые, значит, информационные кампании и так далее приводят к тому, что просто рынок становится неуправляемым, да, в данном случае нельзя говорить о таком, как вы говорите, гибком курсе. Чого нам можна очікувати надалі? От ми бачимо, що Асоціація автоімпортерів і дилерів заявляє про те, що вартість автівок подорожчає на 3-5%. Як ви прогнозуєте далі розвиток ситуації? У нас все почне дорожчати? Ну, як ми знаємо, у нас буває така ситуація, що якщо долар починає рости, то у нас ростуть ціни на все. І на продукти харчування, и на паливо, и на побутову технику. Ну, безусловно, у нас очень много товаров, которые импортируются, и даже вне зависимости от того, что вот говорили в Кабмине, что, допустим, продукты питания якобы у нас сами производятся и так далее, но на самом деле порядка 80% овощей завозится именно за рубежа. В связи с этим и высокие цены на них и так в супермаркетах, да, то есть там 20, 30, 40 гривен, там перец и другие позиции. Поэтому, безусловно, все эти прямо пропорционально увеличение курса доллара будут дорожать, это 100%. Что касается автомобилей, то там с учетом того, что маржа автодилеров достаточно большая, они искусственно могут некоторое время держать цены, да, не повышая. То есть есть, ну это уже неоднократно было. Але як довго вони можуть штучно? Ну, безусловно, это временное явление, то есть как бы в форме акций каких-то и так далее. А в целом, безусловно, бытовая техника, все остальное будет дорожать. Причем мы видим, что дорожание идет и не только связано с курсом, да, но и с инфляционными процессами, поэтому с учетом того, что есть накладки реальной инфляции, хотя государственная статистика говорит, что там инфляция в районе 1-2%, реально мы понимаем, что она там в районе 10%. Поэтому и вот эта скрытая инфляция, плюс вот эти валютные колебания, значит, то, безусловно, мы будем видеть подорожание товаров, и оно уже происходит. Ну, вот вы кажете, будем бачити. До чего мне, как споживачу, готуватися? Насколько збідніє мой гаманець? Наскільки відсотків здорожчають продукти харчування, наприклад? Исходя из сегодняшней тенденции, то с учетом, опять же, учитывая сезонные колебания цен, да, но в среднем это где-то порядка 10%, это в лучшем случае. Важный вопрос, стоит отметить, что сегодняшние колебания курса – это не экономические факторы совершенно, потому что, если мы возьмем первый квартал 2013 года, платежный баланс был негативный, сейчас он позитивный по первому кварталу, да,
И при этом тогда не было девальвации, сегодня есть девальвация. Поэтому как бы, это сугубо такие спекулятивные операции, которые связаны с тем, что кое-кто сумел договориться на соответствующем макроуровне, да, по проведению данных операций, которые дают возможность, в принципе, влазить в карман каждому, кто имеет сбережения. Дивіться, сьогодні з'явилася інформація буквально перед випуском про те, що один з українських банків не виплачує, заморозив виплату стипендій, пенсій і так далі. Через цей банк проводять ці виплати. І сьогодні люди, зокрема от студенти, нам дзвонили, не можуть забрати свої гроші. Ну, я думаю... Як, чи можна говорити про те, що зараз ситуація на ринку така, що, можливо, один із банків, як то кажуть, лопне? Я думаю, что данные действия конкретного банка коммерческого не связаны в целом с данной ситуацией. Кризиса такого нет, но есть потенциальная угроза. Связана с чем? Связана с тем, что люди, которые держат свои сбережения в гривне, и сегодня получается, то есть гривна обесценилась на 10%, и, допустим, депозит 10-15%, получается, что люди ничего не зарабатывают, при этом большая есть угроза девальвации и в дальнейшем. Поэтому некоторые люди что делают? Пытаются снять депозит. Если... Но это мова идет про стипендии. Нет, это вообще не связано. То есть это действие ну, никаким образом. Тем более стипендии они начисляются в гривны, выплачиваются в гривны, поэтому здесь никаким образом курс доллара не привязан. То есть это идея окремого конкретного коммерционного банка? Абсолютно верно, да. А вот на депозиты, с учетом того, что рентабельность депозитов реальная падает фактически до нуля, а с учетом возможной девальвации гривны может быть минусовой, вот здесь и есть риск как бы обвала банковской системы при том, что курсы дальше будет плясать, и значит, население будет не уверено в правительстве, в политике Национального банка, что может привести к вот таким действиям. Сначала снятие депозитов, и потом значит, ну, такая ситуация, как у нас была в 2008 году, в 1998 году, ну и так далее. То есть, варто очікувати того, что люди могут пойти массово забирать депозиты? Я считаю, что все зависит от регулятора. Если Национальный банк займет грамотную позицию, действительно, и не будет... Какой это має бути позиция? Эта позиция должна быть на нормальное регулирование. Да? То есть мы сегодня не видим понятного нормального регулирования, да, которое прогнозируемое. С учетом того, что нет, я подчеркиваю опять же, дефицита платежного баланса, есть банковские резервы НБУ, и НБУ может вполне через разные регуляторные механизмы влиять на курс. И, по крайней мере, если ожидается девальвация, он может сказать об этом, да, но говорить о прогнозах реальных, да, если у людей есть ожидания, и они понимают, что государство ведет честную с ними политику, то нет никаких проблем. А если, получается, курс начинает лететь, да и каждый день мы видим, мы не знаем, когда он остановится, да, каждый нормальный человек пытается как бы обменять эти деньги на какие-то более стабильные. Вот, вот здесь и является... Мы сейчас с вами, на жаль, говорим не про Украину, потому что у нас громадяни не очень доверяют политике влади на сегодня, как мы ну, бачимо. Я вам скажу, что... Как бы мы видим по депозитам, да, которые, что периодически народ забирает депозиты, периодически он инвестирует деньги в банки. Поэтому вот здесь является стабильность ведения политики Национального банка, Кабміна там и так далее. Завтра проанонсовано в уряді звіт голови Нацбанку перед тимчасовим урядом. Як ви гадаєте, що, чи можливо якимось чином на рівні... уряду якісь рішення ухвалити про те, щоб політика Нацбанку, чи Нацбанк, чи можливо таке, що змінить якимось чином свою політику і буде не гнучкий курс, а... Ну, вообще, законодательство так построено, что Национальный банк Украины есть фактически независимый институт. И он регламентирует политику, регулирует политику в отношении как бы, денег и финансов в Украине, а не кабинет министров. Поэтому кабинет министров, он в принципе находится на равных, да, и вот эти там разговоры, они могут быть касательно там, проведения совместных действий. Кабмин проводит действия в экономической плоскости, в реальном секторе экономики. Национальный банк финансам они скоординируют, но Национальный банк ни в коем случае не подпорядковывается кабинету министров, чтобы кабинет министров мог там что-то им указывать. И, дивіться, останнє запитання.
одразу після вас ми будемо розповідати про ситуацію в Казахстані, про те, що там національна валюта девальвувала на 19%. Чи можливо провести паралелі з Україною? Ну, почему нет? Это решение руководства Национального банка. Если руководство Национального банка принимает решение девальвировать на 20, на 30, на 100, на сколько угодно процентов, оно может это сделать. Как там было принято такое действие? Понятно, что часто все эти действия Национального банка, они продиктованы как бы политической составляющей или же прикрытием неэффективности работы кабинета министров, когда там генерируются деньги для покрытия бюджетных дыр и так далее. Но возможность такая есть. Что сегодня помешает им это сделать? Я думаю, ничего не мешает делать. Если они на 10% без оснований девальвировали гривну сейчас, то я думаю, что они могут сделать и другое любое действие. Поэтому сегодня ситуация реально достаточно непрогнозируемая, да, и она вот именно самое главное, что она не экономическая. Це політична ситуація? Ну, или это политическая, или это коррупционный сговор, или это там спекулятивный сговор. Ну, она не экономическая. Сложно говорить, какая она, но не экономическая. Дякую вам, Вікторе. Да, це був Віктор Медвідь, економіст, керівник консалтингової компанії. Валютна лихоманка в країні Митного Союзу. Казахський тенге обвалився відразу на 19%. Різку девальвацію сьогодні оголосив Нацбанк Казахстану. Напередодні він перестав підтримувати обмінний курс своєї валюти. Тож, якщо напередодні 1 долар можна було придбати за 150 тенге, то вже сьогодні за нього доведеться віддати близько 200. При цьому курс продовжує зростати. Через девальвацію в країні позакривалися обмінники, роботу припинили найбільші інтернет-магазини з продажу побутової техніки, будматеріалів і комп'ютерного обладнання. Крім того, автодилери призупинили продаж іномарок казахським покупцям. Нацбанк Казахстану обіцяє знову взятися за регулювання валюти. Українці таки мають право самостійно обирати майбутнє своєї країни. На цьому наголосили американські конгресмени. Палата представників абсолютною більшістю ухвалила резолюцію, в якій підтримала демократичні прагнення українських демонстрантів. За постанову проголосував 381 законодавець, проти – тільки двоє. Крім того, конгресмени нагадали українській владі про персональні санкції. Мовляв, готові вжити необхідних заходів, якщо ситуація в Україні загостриться і насилля знову запанує на вулицях. Вашингтон також закликав звільнити арештованих демонстрантів і покарати силовиків, винних у побитті людей. Разом з тим конгресмени підтримують мирний шлях врегулювання кризи в Україні. Українські багатії – другі у світі у скуповуванні елітного лондонського житла. Як розповіли у міжнародній ріелторській компанії Knight Frank, що спеціалізується на продажу квартир і будинків вартістю у понад мільйон фунтів стерлінгів, за минулий рік апетити їхніх українських клієнтів лише посилилися. Кількість запитів від них зросла майже на 70%. Більше, ніж українці, дорогі лондонські квадратні метри охочі купувати тільки бразильські добродії. І не зупиняє українських олігархів ані постійне зростання цін у Лондоні, ані політична криза у власній країні. До слова, ріелтори переконують, криза лише сприяє таким гоноровим покупкам. Подібний сплеск інвестицій у лондонське житло бачили і під час арабської весни серед тамтешніх олігархів. У Британії їх приваблювала стабільність і помірні податки. І ще новина з Туманного Альбіону. Британцям заборонять палити у власних авто у присутності дітей. Відповідний законопроект підтримала більшість депутатів у Палаті общин – 276 голосів проти 107. Нововведення схвалив навіть прем'єр-міністр Девід Кемерон. Відтак, законопроект дає право урядовцям ввести штрафи за куріння при дітях. Щоправда, лише на території Англії. І англійські міністри збираються таким правом скористатися, довідалися у британському бюджеті.
BBC. Там переконані, здоров'я малюків важливіше від права курити, де заманеться. Від англійських колег не відстають у вельському уряді. Теж всерйоз розмірковують над забороною. А от депутати Північної Ірландії та Шотландії поки лише обговорюють можливі обмеження. Нагадаю, по всій Британії уже 7 років діє заборона на паління у громадських закладах, зокрема барах, пабах і ресторанах. Цьогорічних номінантів на «Оскара» зібрали на традиційний прийом – напередодні церемонії нагородження кінопремією. Готель «Беверлі Гілтон» приймав під одним дахом найшанованіших цьогоріч зірок Голлівуду. Уже за 3 тижні хтось із них отримуватиме на сцені найпрестижнішу нагороду в галузі кіно, а хтось лишень аплодуватиме. Серед фаворитів цього разу – 2 американські драми – «Гравітація» Альфонсо Куарона та «Афера» по-американськи Девіда Ора. Їх висунули одразу на 10 номінацій, включно з головною – за найкращий фільм. За найкращу чоловічу роль цьогоріч знову змагатиметься Леонардо Ді Капріо. Його головний конкурент – Крістіан Бейл. Титул найкращої акторки спробують вибороти Джуді Денч, Меріл Стріп, Кейт Бланшетт, Сандра Буллок та Емі Адамс. Ну і далі у випуску огляд блогів від Сергія Руденка, головного редактора сайту tvi.ua. Сергію, добрий день. Розкажіть, що сьогодні цікавить блогерів і на чому вони наголошують? Ну, в основному всі зазначають і говорять про те, що тиждень залишився до виконання умов так званого закону про амністію. Нагадаю, що Верховна Рада України ухвалила закон, відповідно до якого до 17 лютого пікетувальники, євромайданівці мають звільнити адмінбудівлі та розблокувати транспортні розв'язки, вулиці в центрі столиці і в регіонах. Лише тоді генеральний прокурор може дати відмашку щодо звільнення із СІЗО затриманих протестувальників. Звичайно, очевидно, дві сторони зараз не можуть дійти згоди, що має бути першим, що має бути другим, тому що Євромайдан наполягає на тому, щоб всіх затриманих під час масових акцій протесту міліція звільнила. Цей процес якимось чином рухається, але дуже повільно. Водночас міліція намагається перекваліфікувати справи автомайданівців на більш тяжкі, які передбачають ув'язнення на довгі строки ув'язнення. Ірина Геращенко побувала сьогодні у Черкасах. Вона в своєму фейсбуці написала, що вона була в слідчому ізоляторі. В 2 камерах утримується 17 політичних заручників, серед них кілька автомайданівців. Керівник групи слідчих Руслан Андріяшик, який як заєць без гальм тікає з судів, не з'являється на слухання апеляційних скарг. Сьогодні порушив всі можливі і неможливі норми закону і відмовив мені як нардепу зустрітися з затриманими. Затриманих вивели з камер, і Ірина опублікувала фотографії. Зараз ми подивимося, як виглядає черкаське СІЗО, де знаходяться люди, як вони і там одразу 17 людей перебувають. Так. І, ну, це меню, ми зараз бачимо на екрані СІЗО, і такі умови затриманих людей, які ще не засуджені, яких звинувачують в організації та участі в масових акціях протесту. Ну, на тлі цього зрозуміло, що будь-які розмови про звільнення вулиць, звільнення майданів, очевидно, не може йти, тому що ці люди фактично перебувають у заручниках. Тим часом опозиція все-таки наполягає на тому, аби Верховна Рада України повернулася до питання про поновлення Конституції 2004 року. Паралельно ці 2 процеси йдуть так. Тобто влада чекає, коли протестувальники підуть з вулиці, а опозиція наполягає на поверненні до Конституції 2004 року. Олег Покальчук – це соціальний психолог,
і політтехнолог, він написав на своїй сторінці: «Неукраїнська політична традиція називати зраду нашою великою перемогою скоро на екранах країни». Тобто всі підозрюють, що всі перемовини опозиції з владою закінчаться тим, що 17 лютого влада може застосувати силу щодо тих людей, які знаходяться зараз на Євромайдані і на інших майданах в регіонах України. І це все закінчиться дуже погано і для опозиції, власне, і для влади. Про це ж пише і Віктор Балуга, колишній глава адміністрації президента Ющенка. На своїй сторінці в Фейсбук він пише: «Може, дійсно Бог забрав розум і в Яценюка з Тимошенко, і у Кличка з тією Конституцією, і вони не чують, що народ на Майдані хоче не їхніх ще не отриманих посад і повноваження, свободи і рівних можливостей для кожного українця». Ми на своїй сторінці у Фейсбук, на сторінці TVI проводимо опитування і просимо наших читачів і глядачів дати відповідь на запитання, чи на часі взагалі зараз проведення якихось конституційних реформ і повернення до Конституції 2004 року. Відповіді я вже процитую о 17-й годині в огляді блогів і поговоримо про те, чим ще живе благосфера. Дякую, Сергію. Це був Сергій Руденко, головний редактор сайту tvi.ua. Дивіться огляд блогів о 17-й годині. На Олімпіаду в Сочі продано вже близько мільйона квитків. Про це повідомляє оргкомітет ігор. Зважаючи на великий попит, збільшено кількість квиткових центрів, відкрито нові каси на території залізничного вокзалу Адлера, в аеропорту та поблизу спортивних об'єктів. Такий попит організатори пояснюють тим, що ціни на квитки найдешевші за всю історію зимових ігор. Мінімальна ціна становить у перерахунку на українські гроші 123 гривні. Майже половина квитків коштує в середньому 740 гривень. А найдорожчі були у VIP-сектор на церемонії відкриття ігор – 12 300 гривень за один квиток.